Одяг ведучої представлений брендом «Петро Сорока». Торговий центр «Євробазар-2», другий поверх, магазин-студія «Петро Сорока». Моє вітання всім глядачам телеканалу СТС. В ефірі новини. І з вами я, Дар'я Радченко. Ми з колегами розкажемо вам про головні події вівторка, 25 січня. Сьогодні у випуску новин. Заради жарту. У Сумах чоловік повідомив про замінування потягу. Подзвонив на вокзал і заявив, що там бомба залучена. У Сумах містяни масово травмуються на слизьких дорогах. Я звертаю до всіх управителів і голів ОСББ. Терміново вживайте заходи. 500 гривень за бустерну дозу вакцини. Зеленський анонсував додаткові виплати. І в рамках програми «Є-підтримка» буде додано ще 500 гривень. Сьогодні відбулася 10-та сесія Сумської облради. На засіданні депутати ухвалили рішення про розподіл обладнання для боротьби з коронавірусом по медичних закладах Сумщини. Кошти на нього уряд субвенцією виділив напередодні Нового року. Крім цього, розглянули питання розподілу понадпланових надходжень від приватизації надлишкового обласного майна. Отримані від цього кошти, а саме 17 мільйонів гривень, направлять на ремонт приміщення в онкологічному центрі, де встановлять лінійний прискорювач. Небезпечні жарти. У Сумах чоловік повідомив на лінію 102 про начебто замінований ним потяг, який прибуває на станцію о 6-й годині. На місце одразу відправилися фахівці, втім жодних вибухових пристроїв там не знайшли. Натомість розшукали чоловіка, який здійснив завідомо неправдиве повідомлення. Ним виявився 42-річний сумчанин. Подзвонив на вокзал і заявив, що там бомба залучена. А для чого ви це зробили? А за фіксування чорності. Ну, шутка. Чоловік того вечора знаходився неподалік від залізничного вокзалу міста Суми, де разом з приятелем вживав спиртні напої. В ході пиятики у одного із чоловіків виникла думка таким чином пожартувати та подивитися, що з того буде. Після здійснення дзвінка зловмисник залишався неподалік від вокзалу та здалеку спостерігав за всім, що відбувається. На чоловіка відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує від 2 до 6 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. Чергового нетверезого керманича патрульні зупинили на вулиці Металургів біля будинку 24. Про те, що водій автомобіля «Чері» може бути в стані алкогольного сп'яніння, у поліцію повідомили небайдужі містяни. Це підтвердив і огляд, який 27-річний чоловік пройшов на місці зупинки. Результат показав 1,9 проміли алкоголю. На водія патрульні склали адміністративний протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Від керування чоловіка відсторонили. У Сумах через погіршення погодних умов та неналежне очищення доріг біля будинків збільшився вуличний травматизм. За минулий тиждень на слизьких дорогах травмувалося 85 сумчан. Більшість випадків трапляється саме на прибудинкових тротуарах і дорогах. На цьому, зокрема, наголосили на апаратній нараді у міськраді. Я звертаюся до всіх управителів і голів ОСББ. Терміново вживайте заходи. Ні, ми почнемо працювати так, як положено. Я дуже серйозно до цього питання відношусь. Крім того, на спочатку місяця нами складено 15 протоколів адміністративних за порушення несвоєчасного очищення снігу і льоду. За бустерну дозу вакцинації від ковіду українці зможуть додатково отримати 500 гривень. Відповідні зміни анонсував Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Втім, коли запрацює механізм, поки невідомо. А стратегія бустеризації вже стала єдиним стандартом для всіх розвинених країн. Бустеризація – це бустерна доза, третя доза. І в рамках програми «Є-підтримка» буде додано ще 500 гривень плюс для тих громадян України, які отримують третю бустерну дозу щеплення.
Інформація про бустерну вакцинацію з'явиться в дії орієнтовно наприкінці січня, повідомляє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Натомість, аби зараз отримати підтвердження, українцям варто звернутися до свого сімейного лікаря, щоб той надав міжнародний сертифікат із додатковим щепленням. Нагадаємо, без третьої дози ковід-сертифікат втратить свою чинність вже за 9 місяців, а з бустером його дія подовжиться ще на такий же термін. Відтепер 1000 гривень, отриману за вакцинацію від коронавірусу, можна витратити на ліки. Розрахуватися ковідними коштами можуть українці старші 60 років через додаток «Дія». Послуга доступна як онлайн, так і офлайн. Перевірка віку людини здійснюватиметься банком у момент проведення платежу. І до інших змін. Сферу виплати президентської тисячі планують розширити. Глава держави анонсував, окрім оплати ліків, українцям старшим 60 років дозволять витрачати ковідні гроші на оплату комунальних послуг. Також незабаром програма буде розповсюджуватись і на громадян України віком 14-18 років. Крім базових цілий на спорт, музеї, кіно, театри, подорожі та інше, вони зможуть витрачати гроші у сфері освіти, на освітні курси, освітні послуги, освітні програми тощо. Без черг та паперів. Відтепер ФОПи першої, третьої групи можуть безкоштовно подати річну декларацію онлайн через Дію. Для цього необхідно зайти в застосунок, обрати відповідну послугу, внести дані та поставити Дія-підпис. Військовий облік не для всіх. Міноборони розробили нову редакцію наказу, відповідно до якого звузився перелік професій та спеціальностей, після одержання яких жінки мали б стати на військовий облік. Якщо раніше було визначено 35 фахових напрямків, то зараз 14 спеціальностей та 6 професій. Переважно мова йдеться про сферу медицини, електроніки, зв'язку, картографії, фінансів, бухгалтерського обліку тощо. Остаточний перелік затвердять після погодження інших відомств. Своє патрулювання на дорогах України розпочали фантомні автомобілі. Наразі ці машини марки «Шкода» без розпізнавальних знаків поліції. В подальшому моделі авто не розголошуватимуть. Ці транспортні засоби оснащені системами контролю швидкості руху. У разі, якщо вони зафіксують правопорушення на дорогах, перевірятимуться номерні знаки авто. Після цього усі дані передадуть до системи автоматичної фіксації, яка і сформує постанову про порушення. Переважно усе відбуватиметься без зупинки транспортного засобу. Але можливі випадки, коли патрульні зупинятимуть авто. За концепцією, таке авто має бути малопомітним на дорозі. Воно рухається за загальними правилами, разом із всім потоком транспортних засобів. І якщо безпосередньо в полі зору саме такого автомобіля трапляється порушення правил дорожнього руху, такий автомобіль фіксує його. На сьогодні фантомів всього 4. Вони патрулюватимуть на дорогах Києва та Київської області. У цьому році планують закупити ще 30 таких авто. Наразі це всі новини. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтеся з телеканалом СТС.